Пане Юрій, ви пригадуєте перед війною весілля? Кручі. Забави якісь, весілля. Пам'ятаю, пане. Але то вже було за німців. Ну що, де я ходив? Я прийшов в 51-му році з війська. Ні дитинства, ні кавалірства, нічого. Прийшов в 51-му році з війська. Але за німців на Миколинецькій вулиці, зараз тут недалеко на Розі, мешкав Жилінський. Він доробив десь арбайтанки з німцями, а восьма компанія то якраз була та гетслівка, вігєри, мартинці, махабунди, злодії. Чому восьма? А? Чому восьма? Восьма компанія. А чого восьма? Чого так називали? Чому? Тому що було сім компаній війська було в Тернополі, а поліція так охрестила. А то восьма компанія. А перелічіть сім перші. Прошу? Перелічіть перші сім. Ви за восьму згадуєте, а перші сім? А перше військо. Друга? Друга військо. Наприклад, сім батальйонів. Сім батальйонів. А то восьму ухрестили. Злодію. І вони лазили по весіллях. Приходять, сідають за стіл. Дружки не хотіли з ними гуляти, іти. Вони там в карник був дерев'яний, де свиня стояла. Вони їх загнали в той карник і перевернули до гри ногами. Господара того весіля, дядька, посадили на таборок в сінях і намастили сажею, як дідька. Розумієте? П'ють, гуляють і павляться. Нарешті прийшла. Різничка тато командував. Старий Різничок, то він по гаях їздив. На всіх весіллях бандюки. Були такі бандити, але воювали. Але воювали за правду. За правду. Прийшли з арматурами. Каже, дружка подає, щоб кожного шепнула. Як лямпа згасне, голови під стіл. І дружка то зробила, гасне лямпа, два стоїть коло дверей на вулицю. Вони будуть втікати, бо не знають, що ще стало, а їх було сім, хтось за них взяв. А тут стоїть зліва і справа з арматурою метровою, сантиметр грубою. І каже, кров пропила аж до тої кучі, мастили їх так. Поліція не брала, приїхала, а то усма компанія, і поїхала назад. А та усна компанія їх видів. Його робили так само в дорожному відділі. Кожен порізаний, як пес, в шрамах.